Христос народився. Вітаю всіх з, з Різдвом Христовим і продовжуємо нашу рубрику Казочка від міського голови. Отже, сьогодні буде різдвяні історії під подушку. Різдво було вже на носі, а мале лисенятко волі ніяк не могло придумати, щоб такого подарувати своєму найкращому другові кошенятку Луні. Минулого року волі подарував різнокольоровий м'ячик. Із яким вони потім разом гралися на подвір'ї. Але цього року волі хотів подарувати щось особливе, щось таке, чого ні в кого немає. Але що ж це може бути? Іграшки, але в Луні їх багато. Смаколики, але ж Кошенятко їх з'їсть і забуде про подарунок. А може, волі від радості застрибав. Ідея. Луні дуже любить, коли волі розповідає цікаві історії. А що як подарувати луні збірочку казок про захопливі пригоди звіряток у лісі? Такого точно ні в кого немає. А ще волі придумає казочку про луні. Неодмінно Кошенятко буде в захваті. Волі день і ніч записував історії у збірник, інші звірята вже давно спали, та лисенятко дуже хотіло встигнути дописати історії. Адже це був особливий подарунок. А з особливим подарунком ні в якому разі зволікати не можна. Щойно історії були написані, волі взяв кольоровий фломастер і вивів на обкладинці Різдвяні історії під подушку. А на Різдво волі та Луні сиділи біля ялинки, читали історії разом. Це було найкраще Різдво та найкращий різдвяний подарунок. Читайте своїм дітям різдвяні казочки, купляйте казки. І ще раз вітаю з Різдвом Христовим!